Зомбі-апокаліпсис у Тель-Авіві. Там влаштували костюмований парад з нагодою свята Пурим. Це один із найяскравіших карнавалів в Ізраїлі. Сотні людей бродили вулицями міста у подертому одязі з чудернацьким гримом. Такі паради влаштовують щороку. Марш зомбі – це вже фінал святкувань, які почалися ще 28 лютого. Ми щороку святкуємо Пурим у всьому Ізраїлі. Це традиція, і наприкінці фестивального тижня всі приходять переодягнутими в зомбі. Ми накладаємо багато гриму, а також кривавих бинтів, і ходимо так Тель-Авівом. Це дуже страшно, але нам весело.